тижня вуличний художник Паскаль Бояр створив мурал, в якому зашифрував 0,26 біткоїна. Мурал розташований у Парижі. Він є алюзією на картину «Свобода, що веде народ». Щоправда, замість революціонерів на ній зображені протестувальники у жовтих жилетах. Для того, щоб отримати майже $1000, потрібно знайти ключ, що сховано у муралі. Загадку розгадали за 6 днів, хоча це було дуже непросто. Художник частину ключа закодував кольором, а частину зробив написом, що видно лише під ультрафіолетом. Криптовалюта – це сучасне мистецтво.